Днем добровольця! Україна – територія героїв! Добровольці, я хочу привітати вас і подякувати вам за вашу працю. Добра вам, удачі! Україна – це територія героїв! Сильні, справжні, незламні! Я вітаю вас з Днем добровольця! Терпіння, мужності, витривалості і Господнього благословення. Пам'ятайте, що Україна – це територія справжніх героїв. Слава Україні! Героям!